Пане Ігорю, ну ми бачимо, що прогнози не надто втішні, скажімо так. Мовляв, найближчу добу можна очікувати наступу з боку Білорусі. Наскільки ця інформація взагалі от потрібно боятися саме наступу з того боку, і наскільки ці такі дані розвідки різних країн і нашої розвідки, вони справді от небезпечні для нас? Дивіться, насправді, ну, якщо чесно казати, мене вразили, знаєте, журналісти газети, якщо не помиляюсь, є «Експрес», які задали мені дуже цікаве питання, як закінчиться війна з нашою перемогою, що ми будемо робити після війни. Тепер до Білорусі. Знаєте, повертаючись до Білорусі, я можу сказати одне. Якщо Генеральний штаб це знає, то він вже підрахував чи відслідковував всі можливі сценарії, які можуть відбутися з білорусами. І по великому рахунку ми чітко повинні усвідомити, що ті протестні настрої, які відбуваються там, вони однозначно повинні фактично враховуватись владою теж таким чином, що можуть сприяти діям українських збройних сил. Тому ми повинні робити все можливе для того, щоб фактично ці процеси не стихали в Білорусі, а навпаки поширювалися. Це з одного боку. З іншого боку, однозначно, якщо Генеральний штаб Збройних сил України сьогодні чітко розуміє, то він робить певні замовлення на чи зробив, скоріш за все, певні замовлення і запаси на ті види озброєння, які необхідні для того, щоб знищити потенційну кількість збройних сил Білорусі. І відповідно можна сьогодні констатувати факт, що ми в принципі готові до відсічі.